Хочеш піти у спальню? Я трохи втомлена. Якщо я не приїжджаю додому до 8, вона одягає спортивки. Це означає, що нічого не буде. Прийми Ксанакс. Ти тут король. Ти впевнений, що все добре? Ти тут правитель. Я почуваюсь винною. Думаю, вона зі мною фліртувала. Справді? Екстракт. У п'ятницю о 23:00 на НЛО ТВ.